хочеться за кордон та паспорту немає. Бажаючих отримати новий біометричний паспорт, який дозволяє без перешкод їхати до країн ЄС, рекордна кількість. І від травня, коли Україна отримала безвіз, черга не спадає, а навпаки тільки збільшується. Я тільки записалася, нам треба поїхати з мужем у гості. І треба. Ми ніколи не були за рубежом, і зараз ми пенсіонери, так що ми поїдемо в гості. Поїдуть, як тільки зроблять паспорти для себе та онука. А поки пані Лариса записалася у чергу. Порядковий номер вона не знає. Знає тільки, що шукатиме своє прізвище на 22-й сторінці списку. Десь тут нас записали, сказали на 22-му листку, щоб я знала. А яка на черзі, мені не сказали. Сказали 4-5 днів відмічатися. От у неділю, в понеділок не треба відмічатися. А так приходиш зранку відмічаєшся, або вечором там з 5 до 5-6. Коротше. Такі списки – це сама організація людей, аби не сваритися і був хоч якийсь порядок. В обласному управлінні Державної міграційної служби кажуть, їх спеціалісти ці списки не створювали та не контролюють. Працюють в порядку живої черги. Тобто ті списки, які там пишуться і люди кажуть між собою, що я там 500-й, я там 300-й, я там 200-й, це списки безпосередньо створені на самоорганізації наших відвідувачів. Тобто наші працівники, і я і своїм працівникам сказала, що я забороняю, будемо так казати, враховувати ці списки, чи це певна самоорганізація населення. Ми приймаємо живою чергою. Проте люди запевняють, списки потрібні, вони дозволяють притримуватись бодай якогось порядку. Принаймні, таку ситуацію ми побачили у Деснянському райвідділі ДМС у Чернігові. Через дорогу в управлінні Державної міграційної служби області теж подають документи для отримання біометричного закордонника. Тут черги зовсім інші. Записуються 1-го числа місяця. І далі приходять у свій день і у свій час. Зараз у нас вже серпень розписаний повністю до кінця, на 1 вересня знову відкриваємо цей запис. Талони на місці можна брати, знову ж таки, можна за телефоном записатись. Записувала нас мама, в перших числах серпня записувала, казала, що черга була велика досить. Це перший закордонний паспорт для Ірини. Вирішила з сім'єю відпочити, проте дату поїздки ще не визначили. Родині Ващенків доведеться почекати. Аномальний попит спричинив затримку виготовлення паспортів. Терміни збільшилися практично вдвічі. Якщо раніше в звичайному режимі на отримання закордонного паспорту чекали місяць, то зараз доведеться почекати близько 2 місяців. В терміновому порядку – десь 2,5-3 тижні. Тому, якщо плануєте поїздку, зважайте на такі незручності. В управлінні міграційної служби в області кажуть, до напливу людей готувалися, але все ж попит перевищує всі прогнози. Так, на Чернігівщині кількість прийнятих заяв зросла майже в 3 рази в порівнянні з минулим роком. В управлінні Державної міграційної служби прийнятих заяв на оформлення закордонних паспортів упродовж 7 місяців цього року складає 45 тисяч 8 заявок. Тобто оформлено 45 тисяч 8 біометричних документів. Тоді, як за відповідний період минулого року, ця цифра становила 19 тисяч. Аврал в роботі для міграційників почався з кінця квітня і не спадає досі. Документи приймають у електронному вигляді. Це дозволяє скоротити процедуру прийому документів до 10-12 хвилин. В связи, конечно, с подписанием безвизового режима для нашей страны, количество людей на оформление желающих, то есть оно увеличилось действительно. Ну плюс еще сезон, скажем так, то есть летний период, поэтому количество отдыхающих, отпусков, там работающих, еще что-то, то есть людей, конечно, стало больше. В основном это люди, которые, у них есть паспорт, и они дополнительно хотят еще один, то есть не биометрический, они оставляют, скажем так, для поездок, ну, скажем, более в такие привычные страны, как там Турция, Египет, вот, а хотят иметь второй паспорт для выезда в страны Евросоюза. Отримати закордонний паспорт можна в будь-якому з 24 територіальних центрів міграційної служби в області. Тому зараз ситуація така, що і в районах, де зазвичай закордонні паспорти отримували в робочому режимі, тепер стоять черги. Спаде ажіотаж, можливо, наприкінці вересня, у жовтні.